Сьогодні ми познайомимося з маленьким хлопчиком, досвід якого вражає. На його рахунку зйомки у різдвяних історіях «Цінний Кароль», художній фільм «Три дороги», телесеріал «Забудь та згадай» та багато іншого. Реклами, покази, фотосесії. Його день, напевно, розписаний по хвилинах. Не знаю, можливо. Зараз ми у нього це і спитаємо. Знайомтеся, Даниїл Якимчук. Привіт, Даніїле. Привіт. Привіт. Даніїл, ось спочатку ми розповідали про те, який ти зайнятий. Розповісти, будь ласка, з чого починається твій день. Ти живеш за графіком? Насправді я не живу за графіком. День мій починається з того, як я встаю, як всі люди снідаю, вмиваючи чужоби, йду в школу. А хто тобі допомагає кожного дня? Мені допомагають мої батьки, тато і мама, та інколи мій старший брат. Даніїл, які ролі, у яких ти грав, тобі запам'яталися та сподобалися найбільше? Мені найбільше сподобалося грати з Ігорем Пісним Маяковського. Найбільше запам'яталося в різдвяних історіях «Стіна Кароль». А з якими професійними акторами ти грав? Я знімався з Ольгою Ерингольд, Тіна Кароль, Тетяна Литвінова і Ольга Фреймут, Ігор Пісний. А крім зйомок, чим ти ще займаєшся? Я ще займаюся фотосйомками, показами моди, займався капоейрою. Ну, іноді їх запрошують на кастинги. Ну, іноді я в селі граю з дідусем у футбол, іноді. У тебе багато друзів? Розповісти нам про них. Чи підтримують вони тебе? Ну, в мене не багато друзів. Чи підтримують вони мене? Я не знаю, одні в школі і садочками, і деякі в школі ще теж були в садочку. Ну, і ще по зйомкам. А ким ти мрієш стати у дорослому житті? Я хочу стати професійним актором і поїхати в Голлівуд. Що ти вважаєш найцікавішим у твоєму житті? У мене було найцікавіше в моєму житті, як я попав в модельне агентство «Віва Мода». Там були хороші вчителі. І з цього почалась моя кар'єра. Побажай щось нашим глядачам, своїм друзям та всім, хто хоче досягти успіху. Я бажаю всім мирного неба над головою, всім, хто хоче досягти успіху, йти до своєї мети. Дякуємо тобі за інтерв'ю. Ми бажаємо тобі успіхів, багато цікавих ролей та справжніх друзів. Дякуємо, до нових зустрічей. І вам дякую. Підписуйтесь на наш канал Міксбум. У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічей!